Слава Господу! Велике дякую, дорога група прославлення, за те, що ви своїм співом принесли присутність Господа на це місце. Слава Богу! Посміхніться до того, хто поруч з вами. Бог дуже сильно кожного любить на цьому місці. Алілюя! Дорога церква, я сьогодні дякую велике Богу за таку честь ділитися словом з вами. І давайте схилимо свої голови і попросимо, щоб Господь він благословив. Дорогий наш Батько Небесний, ми просимо, благослови нас сьогодні, чути від Тебе слово, яке Ти хочеш говорити до наших сердець, для того, щоб Ти міг ще більше і більше прославлятися в нашому житті. Славим Тебе і дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дорогоцінна церква, ви знаєте, коли я стояла, поклонялася Господу, і в моєму серці так було радісно, що я являюсь частинкою Божої сім'ї, що я дитя Боже. Не знаю, чи ви переживали таке відчуття, коли ти являєшся частинкою чогось дуже великого. Це так прекрасно, так чудово. І кожен з нас, ми одна велика дійсно родина, одна велика сім'я, де Бог може послужити нам через тих, хто поряд з нами. І це така привілегія, знаєте, це така особливість Церкви Христової від цього світу. І хочу сказати, що, знаєте, наше життя, воно можна порівняти його з такою довгою дорогою, якою всі ми невпинно біжимо для того, щоб досягнути якихось цілей. З самого народження, коли ми приходимо в цей світ, ми починаємо цікавитися якимись новими знаннями, да, новими професіями. Пізнаючи цей світ, ми починаємо щось для себе обирати. І коли ми дорослішаємо, ми обираємо якісь свої захоплення, обираємо свою одну життєву дорогу, і крокуючи нею, нам здається, що вона легка спочатку. Але коли ми продовжуємо цей шлях, ми бачимо, що наше життя, воно сповнене викликів та несподіванок. І наше життя дійсно, в житті кожного з нас є певні виклики. Можливо, у когось проблеми зі здоров'ям – це виклик для нас. Можливо, у когось проблеми з стосунками – це виклик для нас. Сьогодні в нашій країні йде війна. Це виклик для кожного українця. Це виклики, яке дає нам життя. Але ви знаєте, я хочу сказати, що справжнім подвигом для мене являється те, коли ми робимо самі собі виклик. Це не просто. Це не тоді, коли у тебе є вибір прийняти виклик чи ні, а ти сам собі його робиш. І ви знаєте, я нещодавно знайшла вислів одного відомого американського актора Моргана Фрімана. І він сказав такі слова, що твоє життя нічого не варте, поки ти не кинеш собі виклик. І дійсно, так важливо, щоб ми, незважаючи на виклики життя, а все-таки ми могли колись кинути самі собі виклик. І хочу сказати, що таке виклик? Це можливість змінити своє життя на краще. Це така нагода, коли ти можеш спробувати те, на що ти не наважувався раніше. І це справді дуже важливо. І ви знаєте, найкращим прикладом того, хто зробив собі виклик, це наш Ісус Христос. Але ви знаєте, Він виклик зробив не на користь собі, а на користь кожній людині, яка живе на цій землі, для кожного з нас. Те, що Він пішов на хрест, Він звершив спасіння для кожної людини, для кожного з нас. І сьогодні ми тут на цьому місці. Завдяки тому, що Він не побоявся. Я знаю, що Він як людина, йому як людині було важко прийняти цей виклик. Важко згодитись на цей виклик. Але Він це зробив. І знаєте, бажання щось змінити настільки дало йому сили, що він дійшов до Христа і він пішов на цей хрест для того, щоб
Кожен з нас сьогодні міг бути на цьому місці і міг бути спасенним. І моя проповідь, тема моєї проповіді називається «Зроби собі виклик». І першим пунктом цієї проповіді називається так – «Передай естафету». Всі ми знаємо, що таке естафета. Да? Це спортивний різновид гри. Я візьму не великий спорт, а візьму просто як різновид певної діяльності. Да? Це командна гра, це коли в команді всі учасники активно приймають участь, вони передають один одному якийсь предмет. Можливо, вони просто торкаються долоню іншого і передають естафету, і так слідують один за одним. Я провела паралель з духовною естафетою. Ми також сьогодні являємося учасниками великої команди, де ми маємо передавати естафету. І я хочу, щоб ми зачитали, про це написано, я так вірю, що про це написано в першому до Солунян, в першому розділі з 1 по 10 вірш. Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любові і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання, бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, якими були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого. Так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї, бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так, що вам не потрібно казати чогось. Вони возвіщають про нас, яким був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, і що його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Ви знаєте, читаючи цей розділ, я побачила, як важливо кожен з нас, ми отримали спасіння. Хтось нам передав цю естафету, хтось з нами поділився Євангелієм, хтось поділився з нами своїм свідоцтвом, і тому ми сьогодні на цьому місці, Бог спас нас. І ви знаєте, ми являємося тими людьми, які мають передати далі цю естафету. Знаєте, у спорті там всі учасники, вони знають один одного. Вони знають, кому передати цю естафету. А ми ті люди, чим ми відрізняємося, наша естафета? Тим, що ми ті люди, які не знаємо, кому ми передамо, але Бог нам показує і відкриває тих людей, з якими ми можемо поділитися. Чим? Ти можеш поділитися найкраще своїм свідоцтвом, тим, що зробив Бог в твоєму житті. Це найперша такий крок Євангелія, коли ти таким чином передаєш естафету спасіння. Чим ти далі можеш поділитися? Ти можеш поділитися якоюсь доброю справою з тим, хто поруч з тобою. І це також передача спасіння, тому що ти ділишся і ти говориш про свого Бога, що Він зробив в твоєму житті. І не тому, що ти такий дуже добрий сам по собі, а Бог тебе зробив таким. Бог тебе зробив чутливим до якоїсь потреби того, хто поруч з тобою, що ти не сам такий. І це також є свідоцтвом. І тому, дорогі брати та сестри, Бог очікує, що ми продовжимо це, що на нас не зупиниться естафета спасіння, але ми будемо нести її. Там, де ми працюємо, там, де ми живемо, там, де ми зустрічаємося зі своїми друзями, невіруючими. Слухайте,
велика, багато можливостей того, що ми можемо зробити для Бога. Христос не пожалкував свого життя, Він віддав все для того, щоб сьогодні ми були спасені. І тому я вірю, що Він чекає від нас, знаєте, щоб ми не були зосереджені на самих собі, щоб ми дозволили Богу проявитися через нас. Другим пунктом називається «Поділися вірою». Ми зачитаємо зараз місце з Писання Івана, з 5 розділ, з 2 по 15 вірш. Тут написано так. А в Єрусалимі біля брами Овечої є купальня Віфезда. По-єврейському зветься що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду до купальні, всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому-то сказали іудеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого?» А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми ложе своє та й ходи?» Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось, видужав ти, не грішиш більше, уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і іудеям звістив, що той, хто уздоровив його, то Ісус. Отака історія зі Слова Божого. І ми бачимо, що у людини так багато років була така віра, що він щоразу, коли ця вода бурліла, він намагався дістатися до неї для того, щоб отримати своє чудо. І я так вірю, що оця віра, вона привернула увагу Ісуса Христа. І тому він прийшов, тому що не написано більше жодного чуда в цій купальні в той час. Але задля одного цього хворого чоловіка Христос прийшов і уздоровив його. І я хочу сказати, що у цієї людини була віра. Але знаєте, багато нас людей оточують, які під утиском страху, переживань, якихось життєвих таких викликів, які вони не можуть, на які вони не можуть відповісти. І ми можемо поділитися своєю вірою з цими людьми. Яким чином? Я хочу розповісти 2 приклади в своєму житті, що означає поділитися вірою. Одного разу стався такий випадок, коли я працювала у медичному закладі. Одна жінка вийшла від лікаря, вона була дуже сильно засмучена. Вона просто сіла, і я зрозуміла, що вона навіть йти не може, тому що їй так погано. Я присіла біля неї і запитала, що сталося. І вона мені розказала свою історію. Вона каже: «Ти знаєш, у мене така ситуація в житті. Ми з чоловіком живемо з свекрухою. У нас маленький син, пішов до школи тільки. Є певні
труднощі, проблеми в взаємовідносинах. І я щойно від лікаря, лікар сказав, що я вагітна. Але справа в тому, що ніхто з них не хоче, щоб ця дитина народилася. І дуже багато аргументів говорять про те, що це не потрібно робити. І вона почала плакати, вона каже, що мені робити, всі проти мене, у мене немає. Я навіть прийшла до лікаря, від якого, можливо, хотіла почути, що щось інше, ніж крім того, що зробив аборт. Але вона каже, навіть там я підтримки не знайшла. І я каже, мені так погано зараз, я не знаю, що мені робити. І я звернулася до неї, я кажу, знаєш, Бог дуже сильно любить тебе. І просто послухай мене. Ніхто, крім тебе, зараз не може захистити цю дитину. Ти одна можеш стати на захист цієї дитини. І навіть якщо пройти тебе весь світ, на той час їй так здавалося, ти маєш захистити цю дитину. Я за тебе помолюся, щоб Бог тобі допоміг. Ти згодна? Так, я згодна. Я помолись просто за мене. Я помолилась за неї і сказала, Господь, благослови цю жінку, благослови її, допоможи їй прийняти правильне рішення, дай їй сили прийняти правильне рішення, будь ласка. І все, і ми з того часу з нею розійшлися. І хоча ми жили в одному місті, але багато часу ми не бачилися. І так сталося, пройшло, мабуть, років 10, я була на випуску в своїй племінниці у школі, і виявилося, що там навчався її також син, також він був випускником. І ми разом з нею зустрілися, побачилися, мені було приємно побачити цю жінку. Я вже не встигла нічого в неї запитати, але до неї підбігає така голубоока дівчинка з довгим кучерявим волоссям. І ви знаєте, моє серце так потішилося. Я кажу, Маша, це твоя донька? Вона каже, так. Ви знаєте, це була така мить, це, можливо, я нічого такого не зробила, але в той момент для цієї людини була важлива людська просто підтримка. І цим самим іноді ми можемо врятувати чиєсь життя, розумієте? Тому так важливо, щоб те, що ми маємо в своєму серці, щоб наші серця були настільки чутливими до людського болю, щоб ми не пройшли повз тої людини, яка сьогодні не має віри, яка сьогодні, можливо, у відчаї, і вона не знає, що їй далі робити. І ще один такий випадок був. Також одна людина вийшла від лікаря, вона вже плакала. Я підійшла до неї і кажу, що сталося? Вона каже, ти знаєш, проходила обстеження, і лікар направляє на область, тому що під підозрою онкозахворювання в мене. В неї навіть тремтіли руки, вона настільки була засмучена, це не те слово, вона настільки була, можливо, просто вражена тією новиною, що вона не могла стриматися. І я їй кажу, ви знаєте, Бог дуже сильно любить вас. Вона каже, ти не розумієш, мені їхати через 2 дні у лікарню, а я не знаю, чи я зможу дожити до вечора, настільки мені погано і страшно. І я їй кажу, вас дуже сильно любить Бог. І Бог, він може відмінити будь-який діагноз, він може змінити навіть будь-який діагноз. Ви згодні, щоб я за вас помолилась? Вона каже, так, помолись за мене, будь ласка, щоб просто Бог мені дав сили навіть рішитися поїхати на обстеження, тому що це вже був вердикт того, що відбувалося в її житті. І деякий час ми не бачилися, можливо, це тиждень був, і вона знову приходить до лікаря. Знаєте, вона посміхалася. І вона каже, ти уявляєш, а цей діагноз не підтвердився. Але каже, я тобі так вдячна, що в той момент ти була поруч, і Бог твої молитви почув. Я вірю, що Бог твої молитви почув.
Я, коли аналізую своє життя з Богом, я хочу сказати, що отакі моменти особливо закарбовуються в моєму серці, в моїй пам'яті, знаєте, на знак того, що Бог такий прекрасний, що Бог дійсно, Він той, хто робить чудеса. І, можливо, ми можемо так мало зробити, ми можемо так мало щось якоїсь людині дати. Але коли втручається Бог, це дійсно стає великим чудом для їхнього життя. І тому я просто закликаю кожного з нас ділитися тою вірою, яку ми маємо. Можливо, її не так багато, щоб молитися, да, за те, щоб Бог воскрешав мертвих. Але те, що ти маєш, поділися з тим, хто поруч з тобою. Бог так цього хоче. Бог так хоче торкатися людей, які поруч з нами, їхнього життя. Я вірю, що ті люди, з яких ми молимося, яким ми свідкуємо, Бог оставляє свій відбиток любові на їхньому серці. І це тільки питання часу, коли вони прийдуть до Нього. І ще один пункт, він називається «Здійсни мрію». «Здійсни мрію Бога». Кожна людина, вона так створена Богом, що ми мріємо. Що у нас є якісь бажання, що ми чогось очікуємо. І це так має бути, це чудово. І я вірю, що на цьому місці кожна людина, якби я запитала, у кожної є якась здійснена мрія, яку здійснив саме Бог в вашому житті. І в моєму також багато мрій, які здійснив для мене Бог. І я розумію так, Христос, Він здійснив мрію Бога Отця. Тому що Батько Небесний так сильно полюбив людей, що Він задумав план спасіння через свого Сина Ісуса Христа для того, щоб церква народилась, для того, щоб люди були спасені цього світу. І що таке мрія? Навіщо вона нам? Вона окриляє людину. Вона дає наснагу для досягнення життєвих цілей. Вона робить нас добрішими і впевненішими в собі. Вона спонукає нас до дії. І прекрасно, що Бог здійснює наші мрії. Але у Бога також є велика мрія. Це спасіння людей. І ніхто, крім нас, цього не може. Бог так потребує тебе, дорогий брат, і тебе, моя сестричка. І так само мене. Використати як свій сусуд для того, щоб спасати. У нього одна єдина мрія. У нас людей багато мрій, тому що ми живемо на цій землі. Да, ми хочемо жити в комфорті, ми хочемо, да, щось мати, ну, якісь речі мати. Але чесно я вам скажу, навіть якщо вони приносять якесь задоволення нашої душі, то це дуже тимчасово. І воно навіть проходить час, і ми забуваємося про те. Тому що воно перестає для нас бути таким важливим уже в сьогоденні. І тому здійснити мрію Бога, тобто продовжити, дати шанс на спасіння тим людям, які оточують нас в нашому місті. Да, як ми читали до Солунян, послухайте, ці люди, які пішли, вони, почувши Євангелія, вони пішли і своїм життям говорили іншим про те, що Бог їх спас. І навіть там написано, що вам не потрібно нічого говорити, бо ваше життя, ваша віра в Бога говорить за самих вас. І Господь так розраховує на кожного з нас. В церкві, в тілі Христовому, коли ми кожен можемо щось зробити, бо кожен талановита людина і в кожного є щось особливе, чим ти можеш поділитися в церкві Христовій. Є щось особливе, чим ти можеш поділитися з тими людьми, хто в світі ще не знає Бога. Я хочу сказати про те, як я практично цього намагаюся робити. І намагаюся це робити щодня. Знедавна просто Бог мені відкрив і показав, як важливо проживати день, і щоб в ньому щось відбувалося для Бога. Не для мене особисто, да? А що я можу зробити для Бога? І я почала молитися, і в своїй молитві я почала просити у Господа: Господи,
Будь ласка, благослови мене бути твоєю відповіддю на чиюсь нужду. Допоможи мені бути твоїм світлом і для когось послужити від імені Твого. І коли я аналізую прожитий день, я переглядаю, що було в дні, і коли я спостерігаю те, що зустрілась мені якась людина, якою я змогла зробити щось добре, не просто сама тому, що я така добра, а тому, що мій Бог такий добрий, і я говорю про це. І це справді надихає, і я розумію, що день мій прожитий не просто так, і не попусту, знаєте. І один з прикладів приведу такого моменту. У мене маленький є син, і в нього є друзі. І от один хлопчик, з яким він дружить вже декілька років, і звичайно, що коли діти граються на майданчику, є також мами, да, які також знайомляться, тому що їм треба провести час, поки діти там граються, розважаються. І от з мамою цього хлопчика я познайомилася, і ми часто спілкувалися, часто були у нас бесіди про різні речі, про жіночі речі, про якісь, можливо, навіть духовні такі, да, про життя просто. І вони час від часу, коли почалась війна, вони час від часу їздили у командировки, тому що батько, ну, чоловік цієї жінки, він працював в різних містах, і вони могли на місяць поїхати десь в інше місто, жити там. От. І от нещодавно так сталося, що вони також від'їхали, і вже коли пройшло 2 тижні, чогось я так занепокоїлась, я захотіла написати цій людині і запитати, як у них справи, чи все у них добре. І ви знаєте, трошки я так насторожилась, коли в перший день відповіді не було. Це була на другий день, мабуть, аж на вечір прийшла відповідь. І вона написала, що вони виїхали з міста на деякий час, невідомо на який. Чому? Тому що вона виїхала тільки з сином і сказала, ну так написала, що мені потрібно час на те, щоб зрозуміти і прийняти рішення, чи маємо ми рухатися далі разом. І ви знаєте, мене настільки серце наповнилося болем, тому що я знала не тільки цього хлопчика і маму, я знала цю всю сім'ю, тому що батько також з сином виходив гуляти. І ви знаєте, я побачила, що це прекрасна, чудова сім'я. Але іноді, знаєте, буває так, на жаль, під час війни особливо це стало таким болючим, коли люди, живучи разом, коли вони втрачають ресурс, можливо, їхні страхи, їхні переживання настільки переповняють їх, що у них немає сили підтримати один одного і, можливо, зрозуміти в якихось моментах. І от коли вона мені дала цю відповідь, чесно, я настільки засмутилась, і я стала казати: Господи, будь ласка, збережи цю сім'ю. Я написала їй, я сказала: ви така чудова родина, дозволь мені молитися за твою сім'ю. І вона відповіла: так. Я далі продовжила писати: послухай, Бог за сім'ю, я хочу, щоб ти це знала. І будь-які проблеми, з якими ви стикаєтеся, він може допомогти, тому що він так сильно любить. І я зачитаю відповідь, яку вона мені дала. Дякую велике, ти зараз прямо вчасно написала, аж мені стало легше. Дякую за все. Я коли це прочитала, я сказала: Бог, дякую, що ти дав мені таку чутливість, розуміння, що ця людина в біді якоїсь проблемі, і я змогла хоча б якось послужити від твого імені. І ви знаєте, такі моменти, коли ми це робимо, я вірю, що наше серце особливою радістю наповняється. Це особливо навіть для нас якусь значущість. Да, ми відчуваємо себе значущими в тілі Христовому, в Бозі, тому що ми розуміємо, що ми як той сосуд, який Бог використовує для того, щоб допомогти комусь. І ви знаєте, що кожен з нас ми можемо продовжити жити для себе, для своїх мрій, для своїх бажань, а можемо почати здійснювати мрію Божу. Почати робити щось для Нього щодня. Не просто
колись я щось зроблю для Бога велике, а щодня. І ви знаєте, я вірю, що це почнеться писатися наша історія служіння Богу, яка стане по-справжньому таким різнобарвним, наповненим справжнім сенсом життя. Тому що тільки те, коли ти служиш Богу, коли ти щось робиш для Нього, це робить нас по-справжньому значущими і по-справжньому щасливими людьми. І Бог дивиться на кожного з нас, очікуючи, що ти відгукнешся, що ти зробиш собі виклик, ти скажеш, ні, я не хочу жити тільки для себе. Я хочу жити для Бога, який спас мене, який не пожалів свого життя, свого сина, для того, щоб сьогодні жив я. Тому що долі кожного з нас вони змінені. І у кожного є, що сказати про те, що зробив в нашому житті Бог. І це завдяки тому, що хтось не промовчав, що хтось не пройшов повз нас і не зосередився на самому собі, а побачив нас, в нашій біді, в нашій проблемі, можливо. І він протягнув руку допомоги від імені Господа Ісуса Христа. І тому, дорогий брат, дорога сестра, перше, не зупиняй естафету, передавай її іншим. Іншим людям, іншим поколінням ми можемо передавати цю естафету. Бог так сильно цього хоче. Ділися вірою. Послухай, я вірю, що в нашому серці є достатньо віри, щоб поділитися з тими людьми, які оточують нас. Тому що Бог не пошле тебе туди, де ти не зможеш щось дати. Бог обов'язково пошле туди тебе, де ти можеш чимось поділитися важливим, особливим від імені Його. Здійснюй мрію. Здійсни мрію Бога. Бог так сильно на тебе розраховує. Можливо, ти думаєш, а що я можу зробити? Можливо, ти думаєш, я не знаю, як це зробити. Але я вірю, коли ми хочемо, коли ми кажемо Бог, да, я хочу щось зробити, покажи мені, я це зроблю, то Бог обов'язково відповість на таку молитву. Бог обов'язково тобі допоможе бути там, де дійсно сльози, де біль, де проблема, і ти відчуєш, твоє серце наповниться радістю не від того, що людина в біді, а від того, що ти можеш бути сосудом, потрібним Богові для того, щоб змінити чиюсь долю. Тому висновок моєї проповіді сьогодні такий. Зроби собі виклик. Проживи життя, достойне небес. Послухайте, це те, що цінується в небі. Нічого ми не можемо принести з матеріального, того, що там цінується. Ні наші будинки, ні наші машини, ні наші здійснені мрії, нічого там не цінується так, як спасенна людська душа. І тому, дорогий брат і дорога сестра, в тебе сьогодні залежить, чи ти будеш йти до Бога з букетом тих спасенних людей, яких Бог спасе саме через тебе. Чи ти прийдеш просто з пустими руками. Але нехай в житті кожного з нас буде так багато людей, які скажуть, завдяки твоєму свідоцтву, завдяки твоєму служінню я сьогодні з Богом. І це, мабуть, найцінніше, що може бути для кожного з нас, як християнина. Давайте ми встанемо, я хочу помолитися. Дорогий Батько Небесний, спасибі тобі за те, що ти кожного з нас спас на цьому місці. Спасибі тобі, що ти постукав наше серце одного разу. Боже, і ти спас нас. Ми дякуємо тобі. Допоможи нам, Господь, здійснювати твою мрію щодня. Боже, нести спасіння в інші домівки, в інші життя. Боже, бо ти так сильно бажаєш спасати, ти так сильно бажаєш бути там, де тебе потребують. Боже, благослови свою церкву, Господь Бог мій, благослови нас бути активними учасниками в цій естафеті, Боже мій, даруючи людям шанс на спасіння, даруючи надію від імені Господа Ісуса Христа. Ми дякуємо тобі за надану нам честь називатися християнами, твоїми дітьми, тими людьми, через яких ти хочеш прославити Сина свого Ісуса Христа.
Амінь. А також зараз буде ще одна молитва. Дорогі брати та сестри, можливо, ти сьогодні вперше прийшов. І ти можеш зробити собі виклик, ти можеш сьогодні прийти до Бога, і твоє життя зміниться. І перший крок, який ти можеш зробити, це вийти на покаяння, примиритися з Богом. Бог дуже сильно хоче торкнутися твого життя. Бог дуже сильно хоче змінити обставини в твоєму житті. Тому, якщо ти відчуваєш в серці своєму поклик, виходь сюди, ми будемо молитися. Я допоможу молитися молитвою покаяння. Можливо, ти вже давно ходиш, якісь є в тебе певні сумніви. Також виходь, ми будемо молитися. Бог так сильно хоче благословити. Благословити кожного на цьому місці. Боже, благослови кожне серце. Я знаю, ти так сильно любиш нас. І я дякую тобі, Господь, що твоя правиця, вона не перестає спасати. Бо твоє вухо, воно чує благання про спасіння. Спасибі тобі. Спасибі, Ісус. Дякую, мій Бог. Слава тобі, Ісусе. Наш дорогоцінний Господь. Алілуя. Приходьте, будь ласка. Ми так раді вам. Нехай це буде ваша молитва. Просто повторіть її зі мною. Дорогий Господь, я приходжу до Тебе в молитві покаяння. Прости мені мої гріхи. Прости мені все, що я робив не так в цьому житті. Допоможи мені, будь ласка, жити для Тебе. Я вірою приймаю Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Війди в моє серце. Допоможи мені жити для Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ми вас вітаємо, дорогі брати та сестри. Ми просимо вас не розходьтеся, до вас підійдуть, вам подарують чудові подарунки. Ми хочемо з вами познайомитися. Хай Бог благословить. Ви стали частиною великої Божої родини. Хай Господь благословить вас.